Успішне і швидке відновлення доступне із мережею магазинів «Балдінелі», де пропонують широкий асортимент товарів для здоров'я та комфорту. Тонометри, ортопедичні бандажі, устілки та подушки, протипролежневі матраци, ходунки, милиці, тренажери, інвалідні візки, функціональні ліжка та ще понад 3 тисячі товарів від провідних європейських та вітчизняних виробників. Мережа магазинів «Балдінелі» родом з Італії, з 1860 року. В Україні ми працюємо вже 4 роки, в таких містах як Київ, Харків, Дніпро, а тепер і у Львові. Ми підтримуємо європейську якість та європейські традиції. Кваліфіковані консультації персоналу, чудова логістика, яка дозволяє отримати товар у день замовлення, приємні ціни та акції – це лише мала частина переваг «Балдінелі». Вигідні пропозиції орієнтовані як на роздрібних покупців, так і на медичні заклади. Двері магазинів медтехніки відчинені для покупців 7 днів на тиждень без перерви на обід. Завітайте у магазин у Львові і зробіть крок до позитивних змін.